У Харкові невідомі напали на громадську приймальну партію «Опозиційна платформа за життя». Нападники розбили скло на вході в офіс та облили фасад будівлі зеленкою. На місці події працює поліція. Правоохоронці проводять необхідні слідчі дії та вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. На думку партійців, напад могли здійснити представники радикальних партій. Нагадаю, громадську приймальню відкрили вчора за участі співзасновника партії Юрія Бойка.